Друзі, це 26 квітня. Слава Україні! Героям слава! І так, друзі, ми працюємо з кожним днем все більше і більше і більше. Сьогодні хотіли продемонструвати, як на сьогоднішній день виглядає наш нуклеусний парк. От заселяємо, от зараз заселено стільки. Вон там ще заселені нуклеуси старого типу дерев'яні. І працюємо. На завтра буде знову заселка і кожен день буде заселка, поки не заселимо все. І зараз хотів би місце з вами зробити, от ми потрохи робимо ревізію, і один із нуклеусів місце з вами зробити і продемонструвати, що вийшло з нашим новим нуклеусом, як ми його, ну, питаємося обкатати, скажімо так. Ну, замітили такі трошки незручності, наприклад, це ДВП, воно трошки набрякло, і, ну, трошки розміри змінилися, і в декотрих нуклеусах якоби сложно витягнути рамки за счет того, що планка ДВП це розбухло і впирається в бокові. Ну, це не в кожному нуклеусі, ну, тим паче. В другий раз це будемо робити із ПВХ пластика. Так що, якщо робите щось, копіруєте, знаєте зразу, що ДВП не зовсім підходить. Може його і зробити, але зразу трошки менше зробити, так як ми в цих кормушках не маємо тепер надобності їх закривати кришкою, так як у нас безконтактне кормлення. І, звісно, ця волога набухає в цю кришечку. Ну і зараз подивимося місце з вами, що у нас вийшло. Ну то й гарна медаля розплоду. Призисел маточка бігач. Це ще молоді маточки. Плодних ще нема маточок. Скоро будуть потрошки появлятися. Так. Трошки незвично з великими рамочками працювати, так як ми для себе звикли працювати з малими рамками. Ці трошки, ну, на перший погляд незвично, ну, потрохи звикаємо. Зараз вже, коли підходимо ревізію робити в тих малих нуклеусах, та вже туті кажуться дуже малими. Так, той теж гарний такий нуклеус, гарно заселився. Так. А вон тут б'ють, мабуть, матку. Вон клубочок. Так виглядає клубочок, коли матка повертається з клуба і коли її б'ють. Да, з обльота її беруть в клуб і так її, ну, б'ють. Її не б'ють, а ми так називаємо це, от це явлення. Взяли в клуб, типа б'ють. Після цього треба буде подивитися, не покалічили її після цього, як взяли в клуб. Так, що нам далі дивимося? Той теж, мабуть, так? Да? Чи що? А ні. Тут маточка. Так, маточка бігати. Так, які ще наблюдення по цим всім засілкам? Ну, в будь-якому випадку, що, якщо чесно, ще аналізувати дуже рано. Так як є теж сльоти деякі, сльоти, перельоти, є такі відділення після першої ревізії, що все ж таки якась часть бджол з одного нуклеуса припросилася в другої, там залишилося мало. І якийсь процентаж все ж таки досипаємо трохи потім бджоли. Так що, ну, ісходя із практики, ісходя із густоти накладених нуклеусів, розуміємо, що ми можемо якоби понизити такий процент перельоту тільки за счет увеличення площі нуклеусного парка, щоб нуклеус до нуклеуса був більш якоби далі. А при такій густоті, звісно, є якісь все ж таки сльоти, перельоти. Ну, наприклад, отут все добре. Також зараз в декотрих нуклеусах дивимося таку картину. Ну, в декотрих, наприклад, пол може бути більш мокрий і більш з мусором якийсь. А от, наприклад, в цьому нуклеусі везде було чисто. По якій причині? Навіть і не знав. В одному нуклеусі більше бджоли, буде сухо. В другому теж більше, буде мокро. В третьому нуклеусі буде мало бджоли, буде сухо. А в четвертому буде теж мало бджоли, а буде мокро. І от поки не зрозуміло, по якій причині. Ну, мокрота, це не говориться, що там прям лужи лежать, стоять на дні. Ну, все ж таки, трохи влаги є. Так, друзі, я тої матки не вийду. Вони низько і можуть літати, так що... Да.
А, ні, вона находить по стінці, з того боку. Так що, друзі, от такі от діла. Нуклеусом задоволений. Методом заселення теж задоволений. Ну, це ще, скажімо так, не панацея. А все ж таки цю технологію треба оттачувати і приводити на більш професійний рівень. Так як є багато различних нюансів. Так що, друзі, от такий от результат, потрохи працюємо. Багато дзвонять, зараз вже потребують люди багато маток, вже потроху дзвонять. Ну, я, по ідеї, всім відповідаю, ну, може, хтось хотів позвонити, то я відповім зараз. Поки що ми ніякі закази не приймаємо, так як до війни у нас було сформовано повністю всі списки до середини літа. З початком війни, звісно, в будь-якому випадку люди будуть такі, котрі будуть відмовлятися. І ми зараз людям кажемо так, ті, котрі телефонують, ми їм говоримо так, дзвонить після 10 травня, у нас в будь-якому випадку будуть вільні матки, і будемо вже по факту працювати, відсилати і тому подібне. Цього року будемо відсилати тільки по повній оплаті. Ціна буде залишатися на рівні 2021 року, піднімати не будемо ціни. То, що я говорив про допомогу, як це? Про те, що ті люди, котрі будуть потребувати допомоги, це зовсім друга історія, ми не озвучували, це вже будемо по факту теж приймати рішення, хто буде дзвонити, є определенна черга, так що якщо ви були в зоні бойових дій, якщо ви не бачили тут ролик, можете дзвонити. У нас є якесь определенне кількість бджоламаток, таких, які виділилися на допомогу. Так що ви можете повідомити, що ви та людина, котра якось постраждала, ми вас включимо в той список і будете мати гарантовано якусь кількість бджолиних маток, котру вам безкоштовно ми дамо. Всім же другим будемо, ті, хто буде хотіти придбати, будемо відправляти тільки по 100% предоплаті. З чим це, чому то так? Друзі, все дуже просто. Зараз нова пошта теж працює специфічно, і посилки з наложеним платежом зараз відсилати, проблематично. Не то, щоб проблематично, але є определені нюанси, котрі треба враховувати. Так що, друзі, будемо тільки працювати так, оплатили, вислали і на довірі будемо працювати цього року так. Що, друзі, надіюсь, розповів, що хотів, продемонстрували, так що ми працюємо, надіємося, що рано чи пізно це все закінчиться і все буде добре. Все, на цьому будемо завершити. Слава. Героям слава.